вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки вівторка. Я Ольга Бондарчук. Четверо дітей поранені внаслідок вибуху невідомого снаряду на Дніпропетровщині. Сталося це у місті Підгірному. Діти гралися на подвір'ї будинку, як раптом прогримів вибух. Постраждалим від 7 до 10 років. Усіх доправили до лікарні. У найтяжчому стані двоє – хлопчик і дівчинка. Одній дитині осколки посікли живіт, іншій довелося ампутувати руку. Зараз вони в операційних. Ще у двох дітей – легкі осколкові поранення. Правоохоронці встановлюють, що це був за боєприпас, як він опинився у дітей. На даний час на місці працюють слідчі та вибухотехніки. Попередня версія – діти грались на подвір'ї і, ймовірно за все, або розбирали боєприпас, або ми помітили багаття, але воно не дуже свіже, можливо, там підпалили цей боєприпас, він вибухнув. Україна вшановує пам'ять героїв Іловайської трагедії. Сьогодні минає 3 роки від дня, коли українська армія зазнала найбільших втрат за час війни на Донбасі. 2014-го під Іловайськом